Нова хвиля злочинності у Сполучених Штатах. Тільки уявіть, там лише за один рік від збройних нападів загинули майже 40 тисяч американців. Це найбільший показник за останні півстоліття. Як держава планує зупиняти злочинців та чому експерти звинувачують Дональда Трампа ще й у тому, що ця проблема досягла такого масштабу, знає Дмитро Онопченко. Картинка з місця злочину і моторошні подробиці – знову стрілянина. Ці новини можуть надійти з будь-якого міста і штату. І вони схожі одна на одну. Мотиву немає. Злочинець просто відкриває вогонь на ураження. Кінець цього року – час поминальних церемоній. Ось у Каліфорнії віддають данину пам'яті жертвам стрілянини в місцевому барі, де ветеран афганської кампанії вбив 12 людей, зокрема й поліцейського, який намагався його зупинити. Ми ніколи не думали, що таке може тут статися. Там загинули двоє моїх друзів. Ось люди прощаються із загиблими під час нещодавнього розстрілу в синагозі Піттсбурга. Там було 11 жертв. Ці хрести – в пам'ять про жертв масового розстрілу в Техасі, неподалік Сан-Антоніо. Кілер вбив 26 людей. Ще майже стількох скалічив. Ось у Лас-Вегасі жалобна церемонія. Згадую тих, хто рік тому загинув під час кантрі-фестивалю, коли кілер з вікна готелю почав розстрілювати глядачів. Свіжої поліцейської статистики ще немає. У Сполучених Штатах її публікують із запізненням. А от дані за 2017 рік, їх зараз отримали журналісти, шокують, адже вони свідчать, у Сполучених Штатах рівень смертності від вогнепальної зброї досяг максимуму. За один тільки рік, ось вдумайтеся, від вогнепальних поранень загинули 39 773 людини. Найбільший показник за останні півстоліття. І це неабиякий привід для занепокоєння. У 2000-х і навіть на початку цього десятиліття кількість загиблих від вогнепальної зброї була майже на одному рівні. І лише за останні 4 роки вона неухильно зростає. Зокрема, дедалі більше шкільних розстрілів. Я беру цю дошку, тримаю її ось таким чином. Підходжу до дверей, якщо знадобиться. Господи, хоч би ніколи не довелося її використовувати. Місіс Брех показує іншим вчителям, як захищатися від вбивці. Класи тієї та інших флоридських шкіл обладнали куленепробивними дошками. Це і навчальне приладдя, і щит водночас. Той факт, що вони в школі є, вже сам по собі трохи заспокоює нас, батьків. Краще хоч щось робити, ніж бути геть беззахисними. Засоби для самозахисту виробляють ось на цій фабриці в Берліні. Не в німецькому, а в американському місті. За 2,5 години їзди від Вашингтона. Тут довго працювали для потреб поліції, але тепер перепрофілювалися. Замовлення переважно від шкіл. Тут три ручки на зворотному боці. Одна для викладання, немов це палітра художника. Можна тримати, одночасно писати, вчити школярів, показувати їм приклади, спілкуватися з дітьми. А інші дві ручки, якщо доведеться захищатися, сховатися за дошкою, закрити голову і навіть атакувати стрільця. Щоб захистити школярів, батьків просять купити і покласти їм у сумки ось такі армовані чохли для ноутбуків. Під час хаотичної стрілянини підручники в рюкзаку не зупинять сліпу кулю. А цей захист має спрацювати. Власник фабрики і сам збентежений, що настали часи, коли його продукція користується таким попитом. Величезна проблема – психи, а ще доступні зброя, також розривних куль. І все ускладнюється, коли поєднуються ці аспекти. Чому влада не наведе лад? Чому не посилить контроль за продажем зброї, якщо все настільки серйозно? Науковці, які вивчають цю проблему, кажуть, причина у великій політиці. Президент повинен наважитися на зміни, зокрема законодавчі. Це те, що він сам особисто може зробити. Він має право і політику посилити. Наприклад, збільшити вік, з якого продають мисливські рушниці, і зробити це правило обов'язковим по всій країні. Але чомусь не робить. А справа вся в майбутньому другому терміні. Виборці Трампа не хочуть посилення правил. Навпаки, впевнені, чим більше стволів на руках, тим більше порядку. Про це свідчать і свіжі опитування громадської думки. 44% американців сказали соціологам, хоч у когось в їхній родині є на руках вогнепальна зброя, і саме тому їхні рідні почувають себе у безпеці. Кожен шостий зізнався, вважає, якщо запровадити більш жорсткі обмеження на продаж вогнепальної зброї, це призведе до різкого погіршення криміногенної ситуації в країні. І в цих умовах Трамп просто не може завинчувати гайки, адже втратить всіх своїх виборців. І крамниці зі зброєю, як раніше, переповнені. Після кожного резонансного злочину у них сплеск продажів.
Нехай ФБР свою роботу краще робить і проводить розслідування. А що ж до законів, то у нас з ними проблем немає. Проблема в тому, що гучним злочинам запобігати не навчилися. Ті, хто чесно володіє зброєю, не загроза, а ось ті, хто в цьому нічого не тямить і панікує, от вони саме і загрожують країні. Хоча, по правді сказати, ситуація жахлива. А поки «Білий дім» зволікає, бізнес сам наважився на обмеження. Найбільше у Штатах мережа магазинів спорттоварів, де торгували і зброєю, прибрала мисливські рушниці з прилавків. І заборонила продавати стволи тим, кому немає 21 року. Та чи змінить це статистику? Принаймні, дані за 2018 рік, кажуть експерти, встановлять новий шокуючий смертельний антирекорд. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».